З народженням молодшого Андрія, чи подумали ви, що четверта дитина – це вже досить? Чи навпаки, ви подумали, що не все так погано, не все так складно і можна продовжувати дітонародження? Валюшка вже склала всі ползунки, в яких він виріс, і сказала, що вона передає за спадщину. Це було вчора. Андрій каже, що мама натяк на те, що все. Мені дуже багато зараз пишуть мами, якісь поради, просто розмови. Я не знаю цих людей в Інстаграм, але одна мені мама була настільки щирою і каже, слухайте, я знаю, що ви чекаєте хлопчика. Кажу, у мене є дуже багато маленьких речей зараз. Ви не проти? Кажу, я завжди просто віддаю. Вона каже, боже, мені буде так приємно. І я вирішила, що це насправді круто, коли мама між собою акумулюється і можуть нам допомагати. Хтось візочок, хтось якісь речі. І це класно, коли є така якась своя компанія мам. Вона така вже склалася, інстаграмна моя мама. І Андрійка побачив вчора, каже, що все. Я не люблю казати ніколи, я не люблю казати все і не хочу цього робити. Але я вважаю, що, в принципі, мамі теж треба якийсь передишок. Ти вийшла на роботу в ефір на третій день після пологів. Всі мами України розділилися в цей момент. Хтось сказав, що як круто одразу з пологового будинку в ефір, хтось сказав, що можна ж вдома посидіти трошки у декреті хоча б тиждень. Ми відразу розуміли, що якщо буде все гаразд по здоров'ю і по пологам, то проблем немає. Тобто це не був якийсь подвиг. Тим паче, що моя професія, вона не, це ж не на завод виходити, правда? Я можу 2 години відлучитися без втрат для сина якихось, для сім'ї. І це було абсолютно комфортно з моєї сторони. Я не робила ніякого героїчного вчинку. Я по відчуттю діла і вважаю, що ніякої проблеми немає. Те, що комусь це здалося незвично, я багатьом пояснювала про те, що це четверта дитина. Я знаю, як себе поводити, я знаю його потреби, я знаю, як залишити дитині молоко, повернутися. Більше того, я повернулася, ще молоко в нього було, і ми ще разом з ним годинку поспали, тільки потім він прокинувся. Дитина, можливо, і не помітила, що мама була відсутня якийсь час поряд з ним, тому що вони дуже багато сплять, ти сама це прекрасно знаєш, коли вони маленькі, це їх ритм життя. Хтось з батьків каже, що після 3 дітей вже все одно скільки їх, 5, 6 чи 10. З наступного року моє завдання як мама трошки розвантажити, наприклад, тата, Андрія, дідуся, себе, тому що я вважаю, що 2 старших дітей можуть абсолютно спокійно пересуватися, користуючись метро, на свої гуртки. Ми можемо зранку адаптувати їх до навчального закладу, далі вони мають пересуватися самостійно, і ввечері ми їх забираємо. Тим самим діти вчаться нести якусь відповідальність і розраховувати свій час. А ми більше уваги приділимо вже 2 молодшим.